Бруно Фераро. Короткі історії для душі. 20 серпня. Два будиночки. Малий будиночок, увесь побудований із солі, розташувався біля підніжжя пагорба. У цьому будиночку жили чоловік із солі і жінка із цукру. Були дні, коли жили в злагоді, а були й такі, коли терпіти один одного не могли. Одного дня дуже посварилися. Чоловік схопив товстого соляного кия і прогнав жінку. Кричав, не тямлячись, «Іди, збудуй собі дім із цегли!» Жінка, плачучи, відійшла, хоча плакала не надто сильно, бо ж цукрові щічки могли розплистись. Побудувала собі цегляний будиночок недалеко від будинку із солі. Була це приваблива споруда із заквітченими балконами, кам'яним димоходом і комином. Та жінка все ж сумувала. Удень і вночі думала про чоловіка із солі. Якось наважилася і пішла до соляного будиночка. Постукавши в двері, попрохала у чоловіка дрібку солі. Чоловік схопив свого соляного кия і прогнав жінку. «Забирайся звідси негайно, бо буде тобі на переливки!» Жінка знову із плачем повернулась додому. Та й на цей раз плакала не надто сильно, щоб не пошкодити своїх щічок із цукру. Велике і милостиве небо, спостерігаючи за їхніми чварами, зворушилось і теж почало плакати. Почав іти дощ. Та не дощ, а злива. Малий соляний будиночок почав розчинятись. Чоловік швиденько побіг до будинку із цегли, постукав у вікно. «Прошу тебе, дозволь увійти, щоб цей дощ усього мене не розчинив». «Ха-ха, закінчилось твоє свято!» – тріумфувала жінка. «Ти відмовив мені у дрібці солі, тепер викручуйся сам!» Та чоловікові все ж вдалося ніжними, теплими словами зворушити жінку. Вона змилосердилася і відчинила двері. Кинулись в обійми одне одному і поцілувались довгим, солодко-солоним цілунком. Оскільки ж чоловік із солі дуже намочився, приклеївся до жінки із цукру. Треба було багато часу, щоб обсохнути і отримати свободу. Відтоді чоловік із солі має уста із цукру. У жінки ж вони солоні. І більше вони не сваряться. Саме те, чим відрізняємось, створюємо причудове багатство любові.